Вони завжди стоять на сторожі правопорядку, допомагають, захищають та борються за справедливість. У День Національної поліції України команда Сі-4 поспілкувалася з правоохоронцями. Це люди, які вибрали не просто професію. Поруч їхні незмінні помічники – собаки. Офіцери, які не носять зброю, утім мають гострий нюх і зуби та неймовірну силу у своїх лапах. Це не тільки милі собачки, які радісно вас обнюхають, дадуть лапу чи смиренно сидітимуть, поки ви натягаєте на них яскравий костюмчик. Це правоохоронці. У роботі поліцейських розповідають кінологи. Головне – мати надійного напарника. Почасти ним є собака. Знімальна група Сі-4 потрапила на роботу до поліцейських собак. У них, як і у людей, є свої чергування, завдання та обов'язкові тренування. Зараз ми покажемо вам, як собака шукає вибухівку, ящики, це як сумки, у якихось ручних клажах. На даний момент ми ставимо, це є замінник вибухівки тротілу. Собака Дора уже готова виконувати завдання. Вона уважно обстежує кожен із ящиків та одразу дає сигнал. Знайшла вибухонебезпечний предмет. Аби переконатися, що вибір правильний і остаточний, кружляє та обстежує ще раз усі сховки. Вибір зроблено, завдання виконано на відмінно. Кінолог Микола Стащук каже, призначення та спеціальність собаки часто вирішує її характер. Там є холерики, сангвініки, флегматики. І це залежить від кінолога, який метод, правильний метод навчання собаки, вибрати правильний метод. Залежить від кінолога, а складності у таких, хто немає. Поки нема викликів на надзвичайну подію, тренування продовжується. Тепер завдання для Нори. Його ускладнюють, потрібно знайти вибухівку в автомобілі. Та для Нори, кінолога Анатолія Гуцула, це звична справа. Дора радіє, виляє хвостиком і тішиться. Вона вирішила поставлену задачу. Тепер час для відпочинку. Бере свою улюблену іграшку, займається звичними собачими справами. Кожна собака специфікується за певною напрямком роботи. Вони приходять в Житомирській академії навчання, де отримують відповідні сертифікати. Всього на кінологічному центрі є 30 службових собак, 14 з яких розшукові, 8 по пошуку вибухових речовин та зброї, 2 собаки антитерорист, 2 собаки по пошуку трупів і 4 собаки по пошуку наркотичних речовин. Такий офіцерський склад поліцейських собак Буковини. Вони навчені підкорюватись командам свого керівника, часно та ефективно реагувати на небезпеку. Олександр пригадує, як ніс службу із собакою на щойно деокупованій Київщині. Один раз ми зупинили на блокпості автомобіль, я запустив собаку, вона обнюхувала, сигналізувала мені, що щось знаходиться, якась вибухівка в автомобілі. Після більш детального обшуку виявили гранату під сидінням. Поліцейські собаки також навчені затримувати злочинців та знаходити наркотичні речовини. Їхній нюх надзвичайно чутливий та точний, що дозволяє виявити навіть приховані сліди. Цього разу обшук проводять у приміщенні, де багато предметів, які здатні собаку збити з пантелику. Чіткість рухів, уважність. Таку собаку важко збити зі сліду. Вона знаходить наркотики, сигналізує про це своєму напарнику. Так виглядає звичний робочий день у цих поліцейських. Часто вони швидко збираються та їдуть виконувати свої завдання. Уже не тренувальні, справжні. Вони отримують зарплатню, ласують смачненьким і завжди раді бачити своїх колег. Роман Олійник, Ярослава Боячук. Новини Чернівців. Ексклюзивно для телеканалу Сі-4.